Цькування у школі, булінг. Діти часто того не усвідомлюючи поводять себе жорстоко, а жертви цькувань бояться скаржитись батькам. Та й навіть знаючи про проблему, дорослі не завжди розуміють, як потрібно діяти. В Україні з'явилася гаряча лінія з питань протидії булінгу. Її номер 116-00. Що можна дізнатися, набравши цей номер? Дивіться. Насилля в дитячому середовищі, так званий булінг. Від банальних насмішок однокласників до жорстокого побиття, синців і навіть струсу мозку. Це реальні історії з життя українських дітей. І наслідки пережитого здебільшого непоправні. Ті люди, які до мене приходять уже на лікування, ті люди, які потім стали неуспішні в житті, то дуже багато, на жаль, моїх пацієнтів, вони розповідають про булінг. Вони розповідають про такі для них страшні і тяжкі переживання, які вони перенесли. І саме найтяжче було для них, що ні від вчителів, ні від головне батьків вони не мали від цього підтримки. Страждають у дорослому житті жертви цькувань. Стосовно ж кривдників, найчастіше вони переносять свою жорстоку поведінку у стосунки з колегами на роботі, у сім'ю, не стримують агресії в громадських місцях. І все через безкарність за знущання у школі. Ми маємо чітко зрозуміти, що булінг – це найперше не проблема дітей, це проблема дорослих. І вирішити це не діти повинні, а вирішити цю проблему повинні дорослі. Лише дорослі, втрутившись, можуть припинити дитяче цькування. Але як саме діяти, аби не погіршити ситуацію? Як говорити з дитиною? Чи передбачена відповідальність за булінг в українському законодавстві? На ці та інші запитання відповіді можна почути за спеціальною гарячою лінією 116-00. Гаряча лінія 116-00 працює для батьків, у яких є підозри, що у їх дітей є якісь проблеми в школі, що дітей цькують. На цій гарячій лінії батьки можуть отримати консультацію з приводу того, які є ознаки того, що з дитиною таке може відбуватися. Та що робити в ситуації, якщо батьки все-таки виявили, що над дітьми відбувається цькування? Прислухатися до своїх дітей, помічати зміни у їх поведінці, відчути, коли їм потрібна підтримка. Така увага батьків зможе вирішити дитячі проблеми зараз і допомогти уникнути їх у майбутньому.